Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 листопада. Сьогодні у випуску. Хто у Барсі живе? У Сумах вирішують, яких спортсменів оселяти у гуртожитку. Настріляв на 50 тисяч. На Сумщині браконьєр полював дичину з нелегальної рушниці. Думка виборців. Чи вірять сумчани і гості міста у те, що впливають на рішення влади? Хто у Барсі живе? У Сумах вирішують, представники яких видів спорту оселяться у гуртожитку, що добудовується на території футбольного центру Барса. Облдержадміністрація та спортивні федерації наполягають – гуртожиток для всіх спортсменів, футболісти – проти. Спільну мову шукали на круглому столі. Гуртожиток на території футбольного центру «Барса» на фінальній стадії добудови. Тож постає питання, хто має там жити – самі футболісти чи разом з іншими спортсменами. В обласній адміністрації певні – слід надати можливість навчатися і тренуватися у Сумах всім. Для цього потрібно створити спортивний ліцей. Начальник профільного управління додає, мови про те, щоб нашкодити «Барсі» немає. Йдеться лише про співіснування з новою установою. Ми виходимо однозначно з питання окремої юридичної особи. Тобто, на наш погляд, абсолютно є доцільним і правильним зберегти дитячо-юнацьку спортивну школу «Барса» в тому вигляді, як вона є, і створити окрему юридичну структуру, які будуть доповнювати і посилювати один одного. З цим погоджуються не всі. Депутат обласної ради Сергій Науменко переконаний, ліцей, який планується створити, не повинен бути багатопрофільним. Життя не буде в общежитті. А возить на тренировки через весь город или каким-то образом этот самый, и как это будет выглядеть, вы сами подумайте. Ведь нельзя совместить несовместимое. Незадоволені варіантом, що пропонує влада і у самій Барсі. Очільник дитячо-юнацької спортивної школи говорить, очікували на розвиток саме футболу. Ми планували не просто, що це буде гуртожиток для дітей, а це якби цілісний такий футбольний комплекс для всієї нашої області. А ми туди підрозумівали і Ю-19, це випускники школи, і друга ліга, і можливо колись могла бути навіть прем'єр-ліга сумського футболу. Легкоатлет Віталій Корж, який опікується розвитком свого виду спорту, наголошує, не можна забувати про дітей, які живуть далеко від міст, бо інакше славити вони будуть не Сумщину, а інші регіони. А если ребенок, который из села, да, много сел, много перспективных, ему просто негде жить. Тренера, которые ближние села, там Сад, Верхняя Сроводка, работают, тренируют. А те, что дальние, мы их просто не видим, их забирают в интернаты в Харьков, Киев и все. И если там мы возьмем там 30-50 мест просто для проживания, а тренироваться там в манеже, там, ну, на улице, на том же Авангарде, я не думаю, что как бы, Барс от этого сильно пострадает. Підтримує відомого спортсмена і комітет з фізичного виховання Міносвіти. Ну, я сам навчався в спортивному інтернаті. В принципі, кожен тренується по своїй, як регіоністі, програмі підготовки, всі якось уживаються. І так, дати одним, а іншим не дати, ну, не зовсім буде правильно і справедливо. Позиція, що інфраструктура на території Барси має використовуватися виключно для підготовки футболістів, дивує заступника губернатора. Давайте припинимо ці маніпуляції, що це от футбольне, а решта хай де хтось собі ще будує. Хто коря в гуртожитках, біля Авангарда гуртожиток чи ще десь. Є гуртожиток, побудований на народні державні кошти, обласні і державні. І наша задача, я думаю, знайти спільну точку дотику, щоб цей гуртожиток використовувався повноцінно на благо області. Як уживатимуться Барса та спортивний ліцей і хто житиме у гуртожитку? Учасники круглого столу вирішують, що питання потребує додаткового та більш детального вивчення. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Три людини загинули у пожежі в Сумському районі. Житловий будинок зайнявся через проблеми з пічкою. Пожежникам довелося долати чималу відстань, аби дістатися із Сум до Битиці. А зусилля сусідів, які намагалися згасити полум'я самостійно, виявилися марними. Увечері мешканка села побачила, що дах сусіднього дерев'яного будинку охоплений вогнем. Відразу зателефонувала до служби порятунку. Люди намагалися загасити полум'я, але самотужки зробити цього не змогли. Рятувальникам вже довелося подолати 18 кілометрів, аби дістатися до населеного пункту. Коли пожежники приступили до гасіння, виявили обгорілі тіла трьох людей – двох чоловіків та однієї жінки. За попередніми висновками фахівців, ймовірною причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Настріляв на 50 тисяч гривень. У Сумському районі 25-річний юнак вполював двох диких кабанів та оленя, не маючи на те відповідних дозволів. Факт браконьєрства виявили єгері. На території Низівського лісництва єгері помітили сліди крові. Вони і привели правоохоронців до будинку 25-річного юнака, де знайшли шкуру і м'ясо двох кабанів та оленя. У поліції таке полювання визнали незаконним, адже будь-яких дозволів чоловік не мав. Чим наніс державі значну матеріальну шкоду, бо так, і так як є такси відшкодування збитків, кабан 10 тисяч, олень 15 тисяч. А також він використав м'ясо в своїх цілях, і також йому прийдеться заплатити за м'ясо по риночних цінах. За кабанів по 60 кілограм, олень 80 кілограм за відшкодування м'яса. Фахівці говорять, ймовірно, браконьєр підгодовував тварин, бо ті були вбиті з невеликої відстані. На даний момент відкрито кримінальне провадження за статтею 248 Кримінального кодексу України. Незаконне полювання, проводяться слідчі дії. Крім того, відповісти доведеться за нелегальну рушницю. За матеріалами сектору комунікацій Нацполіції в Сумській області АТВ. Активний депутат – активні мешканці. На депутатський звіт за підсумки першого року спільної роботи запросила своїх виборців депутат від фракції «Солідарність» Вікторія Гробова. Яку оцінку поставили жителі хімістечка своєму представнику – дивіться далі. Доктор юридичних наук, професор, фахівець з місцевого самоврядування Вікторія Гробова обрана депутатом по 37-му округу. Це її перший публічний звіт за рік роботи в одному із найпроблемніших мікрорайонів обласного центру. Насамперед депутат вручає подяки своїм найактивнішим виборцям за співпрацю. Якщо б не ви, такі от ініціативні лідери, знаєте, небайдужі до того, що відбувається в вашому будинку, то, звичайно, і 10% ми б того не вирішили. Якщо ви самі не заявите про свої проблеми, то, звичайно, вони не будуть вирішені. Через особливості виборчого закону Вікторія Гробова – єдиний депутат на хімістечку. Відтак роботи за край. З листопада минулого року відбулись десятки виїзних зустрічей, надані безкоштовні юридичні консультації. До громадської приймальні звернулись майже 300 сумчан. І стільки ж депутатських запитів із проблемами людей озвучені на сесіях Сумської міської ради. Район, він віддалений від центру, і руки до нього доходять в останню чергу, звичайно, усіх проблем. Забудівля дуже стара, це 50-ті роки. Дахи течуть, каналізація вже непридатна, і вона і поросла корінням дерев, і взагалі попросідала. Тобто тут треба все змінювати капітально. Пані Вікторія говорить, почала із згуртування людей. За рік на окрузі створені одне ОСББ, кілька будинкових комітетів, визначені лідери громади, старші будинків і квартальні у приватному секторі. Однак сама своєю роботою задоволена не зовсім. Хоч депутатський статус і дає більше повноважень, та багато проблем, які годі й зрушити з місця. Звісно, це комуналка і якість обслуговування будинків, що б'є всі антирекорди. Суми технобудсервіс – 118 звернення. Це наш любимий ЖЕК. На сьогоднішній день у нас оцей список. Список невирішених проблем практично не вирішено, хоч на 4 аркушах. У них одна причина – ми не встигаємо. Зараз приймається закон, новий закон про житлово-комунальні послуги. Зразу ж буде проводитись у місті конкурс обслуговуючої організації. І я сказала, що я як і голова комісії з житлово-комунального господарства, і як депутат, я зразу виступлю, щоб вас не допускали до конкурсу. Занедбані двори, підтоплені будинки, погана робота транспорту і погані дороги, аварійні дерева. У план роботи на наступний рік мешканці вже внесли пропозиції на 5,5 мільйонів гривень. На запитання, чи є на хімістечку хоч один євродвір, Вікторія Гробова відповідає ініціативою, яку відстоює в Раді як голова депутатської комісії з житлово-комунального господарства. Коли були положення підписано про комісії, то внесли одним із обов'язків, щоб проходили титульні списки на ремонти будинків і на ремонти доріг через комісію. То в цьому році ми вже будемо по-іншому підходити. Першочергові, де дуже кричущі питання. В першу чергу ці будуть у нас будинки йти і дороги. Зустріч продовжується численними запитаннями людей до депутата. Люди дають оцінку першому року її роботи. Це перший депутат, який взагалі щось зробив. В даний момент ми, значить, звернулися по своєму дому тільки за скамейки.
и за свет. И все это у нас есть. И уже деньги на нас выделены, 140 тысяч на дом. То есть это будут канализации, это будут сливы. Вікторія Павловна – це політик нового покоління. Вона виконує свою роботу, вона освічена, пунктуальна. Все, по яким питанням ми звертались, вона все нам допомагала. Тому ми дуже-дуже задоволені. Ремонт і благоустрій містечка залишаються ключовими завданнями для громади і її депутата на наступний рік. А далі Вікторія Гробова пропонує своїм виборцям, за прикладом інших міст України, готуватись до проведення конкурсів на кращий дім, краще подвір'я та кращу вулицю. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Чи використовують жителі та гості Сум своє виборче право і чи вірять, що політичні зміни залежать від них? Якби вибори були сьогодні, ви би пішли голосувати? Если бы сегодня были выборы, вы бы пошли на выборы? Нет, конечно. Ну, потому что я им не верю. Ну, конечно, как каждый гражданин своей страны, просто обязан им повлиять, естественно, в лучшую сторону. Во-первых, нема точного счета, не проведена перепись населения, если на это брать. Вот. Ну, а во-вторых, як не крути, все равно там виграють. Як говорив товариш Сталін. Не важно, хто як голосують, а важно, як считають. Я це не піду і не буду ходити, поки не буде точно і контроль хороший. Якби сьогодні були вибори, ви пішли б голосувати? Да, пішла б. А я завжди хожу на голосування. Хоч і двоє дітей, все одно з мужем йду, все з сім'єю йду. Ну, тому що треба віддавати свій голос, не сидіти вдома. Треба щось робити для нашої країни. А мінімум, що ми можемо, це проголосувати. Треба вірити в краще майбутнє. Я в це вірю. Я думаю, все вирішили без нас вже давним-давно. І у нас в Росії, мабуть, і у вас в Україні теж. Ну, а як ми можемо змінити ситуацію в даний момент? Я считаю, что от нас сейчас ничего не зависит. Может, конечно, таких мало, как я, может, люди, да, собираются там, выбирают и все. Но мы выбрали, я не хочу против нашего президента чего говорить, да, но мы выбрали президента. Что у нас сейчас в стране изменилось? Это вы разочарованы? Я разочарована, да. А как иначе? Конечно, конечно. Конечно. Пошли бы. Ну, я чого? Хочу, щоб ви, молодь, жила краще, щоб у нас була демократія, краща життя. Як не пойти? А вдруг хто-то пойде, я не пойду, а тот, хто не хоче цього, пойде. Звісно, пішов би. По-перше, це як мій громадянський обов'язок. А друге, я люто ненавижу Порошенка. І вчора я жалію, що не був у Києві, то що не можна було. Аби я там був, я б взяв би плакат ватми і написав би: Янукович, дорівнює Порошенко. Ви вірите в те, що ваш голос, голос ваших близьких, мій, наприклад, може вплинути на ситуацію в країні? Хочеться вірити, я вам так скажу. Хочеться вірити. Що впливає, так? Так, що впливає. Ну, на жаль, практика наша показує, що, мабуть, не дуже. Просто не вірю, тому що видно вже по нашій житті. Как по-другому можно прийти к власти, привести к власти тех, кто сделает жизнь нашу лучше? Конечно, нужно ходить, конечно. Мы же выбираем. И то другое. Выборы в Ливан? Да. Есть? Да, есть в Ливан. А вы не принимаете участие? Буду. Через 6 месяцев будем новый парламент, будем выбор. Мы хотим хороший жить еще там, в Ливан. И мы хотим тоже мужчины, молодой мужчины в парламент, старші. Ми вже так розчарувалися, що я не знаю. А якби на вибори, пішли б на вибори? Ну, звісно, тому що треба ж йти на вибори, треба. Це наша, якби, відповідальність. Ну, а що, зробиться краще? Звісно, ми віримо, що буде краще. Звісно, ми сподіваємося, що буде краще. І дай Бог, щоб було краще. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ і нехай все вийде якнайкраще.